Шановні колеги, по-перше, дуже хочу подякувати кожному з вас, хто вчора взяв на себе відповідальність за реалізацію запропонованого урядом Арсенія Яценюка пакету змін до податкового та бюджетного кодексу. Насправді це реальні реформи. Ми зробили більш прозору банківську діяльність і дозволили притягувати до відповідальності реальних власників банків за ті злочини, які вони насправді роблять сьогодні, тому що очевидно, що на тих коливаннях курсу, від яких сьогодні страждає кожен українець, хтось заробляє. І цей хтось – це якраз власники банків. Ми підвищили ренти на руду, на транспортування аміаку і на багато інших речей. Це означає, що ми будемо наповнювати бюджет в першу чергу за рахунок тих людей, які мають кошти. Ми ліквідували спецпенсії, хоч це питання і викликало багато дискусій в залі, але це є абсолютна норма для кожної нормальної європейської держави. Фактично, ми сьогодні зробили все можливе від парламенту для того, аби стабілізувати курс і стабілізувати ситуацію в економіці, оскільки ми поновили довіру до нас з боку міжнародних фінансових інституцій, а без цього неможлива довіра будь-якого інвестора. Україна сьогодні, очевидно, надзвичайно потребує іноземних інвестицій. Але головне – це продовжувати реформи. Які реформи є сьогодні пріоритетними? На думку фракції «Народний фронт», парламент так само мусить бути в авангарді реформ. В першу чергу це реформа децентралізації та місцевого самоврядування. Ми повинні тут, в парламенті, якомога більше повноважень віддати на місця. Це фактично реформа прозорості, державної влади. І дуже добре, що сьогодні ми включимо до порядку денного і будемо, я сподіваюся, розглядати на цьому сесійному тижні президентський законопроект, який, власне, покликаний більш прозорим зробити дані щодо всієї тієї інформації, яку володіє держава. Очевидно, що пора приступати до виборчої реформи, оскільки ми говоримо сьогодні про місцеві вибори і не до кінця розуміємо, за якою виборчою системою вони будуть відбуватися. Ну і нарешті конституційна реформа. Ви знаєте, що президент створив конституційну комісію, кожна фракція має відрядити туди своїх представників. І дуже важливо, аби конституційна реформа в Україні стала справді національним консенсусом, аби ми домоглися балансу влад, аби ми змогли виправити всі ті помилки, які існують сьогодні у нинішній конституції, і могли перетворити Україну у справді європейську державу. Це наше завдання, і очевидно, що це пріоритет номер один. Дякую.